Всегда и всюду границы. Границы времени, пространства, границы государств, границы наших сил. І тільки наші надіжди не мають границь. Проникливі монологи головної героїні, польської студентки Гелени, яка навчається в післявоєнні роки у Радянському Союзі, передають її дивовижну, не за роками сформовану мудрість, а згодом розпач і сум'яття. Їхня любов з росіянином Віктором, Вітиком, народжується з випадкової зустрічі на концерті. Дивакувата полька западає в серце юнакові, але бути разом їм не судилося. 47-го року в країні видають указ про заборону шлюбів з іноземцями. І почуття закоханих опиняються по за законом. Очень пронзительная история, так мне кажется, о любви, о предательстве, о страхах, о надеждах. Вот. Ну и конечно же, потому что в этом спектакле Ада Николаевна Роговцева. Потому что это и великая актриса, и великая женщина. Вот. А когда Всевышний дает такое сочетание человеку, от него идет просто неимоверное и сияние, и энергия. Вот. И заряжаются, поверьте мне, не только зрители, но и мы. А у меня появилась идея. Я надеюсь, ты шутишь. Спрячемся вот за того истукана. И поцелуемся. Видок, я тебе говорила, что ты сегодня в ударе. Сучасна постановка – продовження історії про недозволене кохання. Молоду пару в ній блискуче зіграли українські актори Ахтем Сейтаблаєв і Катерина Степанкова. Уперше ж вистава за п'єсою Леоніда Зоріна побачила світ у 1967 році. Тоді у ній яскраво засяяла театральна зірка молодої Ади Роговцевої. Роль Гелени стала для Ади Миколаївни знаковою. Передати своє шанування улюбленій поколіннями актрисі криворіжці поспішали з поетичним настроєм і букетами квітів. Все-таки великая артистка выступает. К сожалению, первую часть я не смогла посмотреть, но посмотрю вторую часть, я думаю, получу колоссальное удовольствие. Это радость с творчеством, радость с справжнім мистецтвом, радость с жінкою, яка заслуговує на самі найкращі слова у цьому світі. Думаю, що здивують нас своїм мистецтвом. І вони здивували, тонко передавши увесь трагізм приреченої любові і поламаних сталінських режимом людських доль. Віртуозно зіграли другий куплет варшавської мелодії, яка ще довго лунатиме в душах глядачів. Я грала в цю варшавську мелодію 670 разів, а цю виставу ми вже так само граємо, десь 200 з чимось. Так що граю все життя. Коли приходить кохання, його треба берегти. І якщо в нашій виставі щось людей чіпляє за душу, це те, що всі проти. І держава, і люди, всі постають проти. Цього не може бути, тому що коли виникає дійсно кохання, ти єдине на це життя, то, мені здається, весь світ повинен оберігати його. Істинно і беззаперечно. Бережіть себе і своїх близьких. Бережіть найдорожче, що маєте – любов, свободу, Україну.